мости та шляхопроводи – важлива частина інфраструктури, особливо під час війни. Згідно з рішенням Ради національної безпеки і оборони, здійснюється перевірка споруд України, зокрема, 4 мостів на Кіровоградщині. Фахівці Державного підприємства Дорожнього наукового дослідного інституту імені Шульгіна долучилися до встановлення ступеня аварійності. Наша мета, головне завдання комісії – це з'ясувати реальний технічний стан мостових споруд і, саме головне, напрацювати шляхи вирішення проблемних питань і намітити перспективи розвитку мостових споруд. Наразі оглядають міст, якому понад 50 років. Неозброєним оком можна побачити тріщини, облущення та деформацію асфальтного покриття. Востаннє споруда оглядалась у 2015 році. Він складається, умовно кажучи, він комбінований. Він складається із двох типів пронових будов. Це залізобетонні двохпустотні балки та металевий ферменний прогін. І відповідно від того можна розділити дефекти на дані споруді на дві категорії. Це пов'язані із бетонними дефекти пов'язані з бетонними елементами та металевими. Розглядаючи той факт, що цим мостом щодня проїжджає 10 тисяч машин, стає очевидною необхідність його відновлення. За утримання споруди відповідають місцеві органи влади, на балансі яких він знаходиться. Якщо об'єкт знаходиться на утриманні, тобто на утриманні відповідного суб'єкту, то має обов'язково, крім того, що обстежуватись цей міст, він ще має оглядатися відповідними спеціалістами технічними, які за це відповідають, і мають призначатися відповідні заходи з експлуатаційного утримання. Для визначення масштабу проблеми спеціалісти застосовують різноманітні методики. Один із наукових співробітників Максим Борисенко займається оцінкою якості бетону споруди. Тут от вже ми бачимо, що карбонізований бетон має набагато глибшу глибину, ніж в цьому значенні, ніж в цій точці. Якщо ми зберемо так плюс-мінус 20 точок, ми вже зможемо побачити певну картину по рівню карбонізації нашого бетону. Якщо місцева влада передасть право замовника, то служба відновлення та розвитку інфраструктури в області зможе розпочати роботи. Ця установа вже багато років займається різноманітними ремонтними проєктами. Тривалість реконструкції залежатиме від складності робіт. Місцевої влади немає і спеціалістів, які безпосередньо займаються мостами, і, чесно кажучи, немає достатнього фінансування. Ми намагаємося підставити своє плече і якомога швидше вплинути на ситуацію, аби забрати їх собі на баланс або хоча б допомогти в реалізації ремонту. Загалом на балансі служби відновлення та розвитку інфраструктури в області налічується 700 штучних споруд. І всі вони потребують ремонту. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН.